Вітаю на сторінках подільської розкоші. Сьогодні 1 вересня 2020 року. І я вас продовжую знайомитись з новими сортами обліпихи. Позаду мене один із нових сортів пізнього сроку дозрівання. Сорт називається Мукшанська. Назва дана через те, що от буквально 4 метри від цього дерева протікає притока Дністра, невеличка річка Мукша. Сорт Мукшанська був відібраний із сіянців, які були висіяні 2010 року. Це також батьківська пара Чуйська, материнська, і батько був запилювач місцевої дикої форми. Значить, чим цікавий цей сорт? Сорт Мукшанська, він дещо менший за крупноплідністю, ніж сорт Оляна. Тут середня вага ягоди 0,7 грама, але тут більш виражений такий оранжевий колір ягоди. Ягоди щільніші, на мою думку, можливо, і загрузка дещо в дещому вища. Ось це 8 років росте на цьому місці дерево. І радує урожаєм, він вже підряд 3 роки. Загрузка ось зараз на цьому дереві порядка біля 25 кілограмів. Дерево під час цвітіння було 4 метри висотою, високоросле. Ну і от зараз під вагою плодів опустилося до 3 метрів. Ягоди цього сорту практично не розм'якшуються до перших заморозків, що полегшує збирання цієї ягоди. Що стосується околюченості, сорт не набагато більше околючений, ніж сорт Оляна. Ну, практично на рівні сорта Чуйська. Хочу наголосити ще на тому, що цей сорт завжди чудово запилюється. Він росте на самому дальній відстані від запилювача, і між ними ще ось два дерева Алтайської. Перед цим дерево сонечка, потім іде декілька дерев либідь. І якщо взяти серед них всіх, то сорт Мукшанська завжди опиляється 100%. І навіть в безвітряну погоду, от торік при цвітінні цього сорту, була зовсім тиха безвітряна погода. І він все рівно мав досить велику загрузку. Ну і ось уже 3 роки поспіль він радує таким пишним врожаєм. Ну і що, це вже ознака того, що сорт досить сформований, гарно себе почуває от в умовах Західної України. Ну, думаю, що він і доволі може гарно себе проявляти і в південних областях через те, що дозрівання уже у вересні, сорт пізнього сроку дозрівання. Ну і по врожайності. По врожайності одна із найкращих. В моїй колекції вже біля 20 сортів обліпихи різної селекції. І ось відрізняється саме такий масовий загруженості щороку. До мене дуже часто звертається з проханнями придбати живців сортів обліпихи моєї селекції. Зараз я вам покажу ближче, що при такій загруженості практично живці, вони всі товщиною як сирник. 2 мм, навіть 3 мм живець знайти на такому загруженому дереві досить важко. А хочу наголосити на тому, що живці для вкорінення мають бути хоча б не тоньше за 5 мм. І чим товстіший живець, тим краще він вкорінюється саме із дерев'янілим живцям і по зеленим живцям однорічного приросту. Тож зараз так трошки крупнішим планом я покажу. Ну, в принципі, і тут можна і так побачити, що усі живці надзвичайно поганої якості для вкорінення.
От після збору урожаю я маю сильно обрізати цей сорт, щоб практично за приріст наступного року усе можна було зрізати на розмноження. Тож трішки терпіння, зачекайте, і ми будемо розмножувати цей сорт, який можна буде трошки пізніше придбати, щоб поселити його у своєму саду. Ну, а він того вартує. Тож усім міцного здоров'я, успіхів і гарних урожаїв.